Розвиток будівельних технологій за останні 30 років. При цьому це стосується всіх технологій. Каркасні будинки, кам'яні будинки, немає значення взагалі. Розвиток однаковий. Однаковий. І почнемо ми з вами для порівняння трошки з іншого. Да? Ми візьмемо комп'ютери. Так, ви вже здогадалися. Але перший свій комп'ютер я спаяв. Так, сам спаяв, налагоджував, звався він Spectre, і коштував він мені десь так, ну, $200, напевно. Я писав на ньому маленькі програми, а мій брат грав на ньому в ігри. І ось проходить час, мені треба придбати комп'ютер вже для роботи перший. Це такий середнячок, штука баксів. Проходить ще 20 років, ось я купував 2 роки тому ще комп'ютер в офісі. Теж такий середнячок, теж штука баксів, 20 років по тому. Тобто ціна, вона майже залишилася, а потужність комп'ютера стала в десятки тисяч разів більша. Швидше, більше пам'яті, менше енерговитрати. І при цьому ціна збереглася. Оце розвиток технології. Інший приклад – тепловий насос. 15 років, та вже 20 років тому, перший тепловий насос монтувався на нашому об'єкті. Замовник його віз за кордону. І він йому коштував загалом з налагоджуванням десь біля 30-40 тисяч доларів. Для нас на той момент це були якісь космічні гроші. Але в нього була така ситуація, що це острів, немає великої потужності, да? Тобто це був вихід з положення для нього, і він на це пішов. Проходить 20 років. На сьогоднішній день ось мені підписник пише в коментарях, що він вже придбав тепловий насос повітря, вода за 3 тисячі доларів, 16 кВт потужність. Уявляєте собі, до чого конкуренція приводить? Монтується на протязі одного дня і, будь ласочка, все, 3 тисячі доларів, у вас тепловий насос, ЦОП трошки більше 3, тобто більш-менш вже нормально. Ще пару років почекаємо і можна буде брати. І ось тепер розглянемо з вами будівельні технології. Коли я навчався в технікумі в університеті, теплоспротив стіни був 2,5 згідно нормативів. Коли я закінчував університет, підняли норматив до 2,8. Ми всі такі, ніфіга собі. І ось я відкриваю свою будівельну фірму, і в ДБН вже 3,3. Оце стрибок. Стрибок. Зараз, рік тому, приймаються нові норми, і теплоспротив стіни вже скільки? 4. Правильно. Тобто, за 37 років розвитку будівельної індустрії теплоспротив стіни виріс в 1.5 рази. За 37 років, вибачайте. А тепер по цінах. Давайте з вами подивимося, скільки коштувала коробка в середині 90-х, кінець 90-х. Значить, повністю зроблений фасад, утеплений. Тоді утеплювало 50 мм, десь 150-200 доларів метр квадратний. Якщо там обліцувальна цегла, да, то от було десь $200 метр квадратний. 2023 рік ми рахуємо кошториси, на сьогоднішній день такий самий будинок, але так, під сучасні нормативи, вже коштує десь $600-800 метр квадратний. Якщо там у вас одноповерховий, ну, може трошки більше витягнутися. Але $800, тобто він став тепліше в півтора рази тепліше став за 37 років, і здорожчав, скільки? 4 рази? Дорогі мої, якщо ви вважаєте це розвитком технології, то мені вас іскренне жаль, я вам скажу, тому що все, що вкладено в ваше поняття, розвиток технології, це приклейка пароізоляції на сучасний герметик, то вибачайте, або перевірка каркасного будинку на герметичність, це смішно, смішно. Найголовніший критерій розвитку технології – це коли збереженням технічних характеристик різко падає ціна завдяки конкуренції. В будівництві цього немає, ми не бачимо. Або другий момент, коли збереженням ціни значно в десятки тисяч раз покращуються характеристики цього приладу, котрий ми беремо. Цього в будівництві теж нема. Де ви бачили розвиток будівництві? Скажіть мені, будь ласка, за рахунок того, що нам піднімають вартість енергоресурсів, і ми вимушені утеплювати за того, що нас змушують будівельні норми. Ви розумієте, що це замкнуте коло, але це не розвиток будівельної технології. Тому не смішіть мене, будь ласочко, бо мені не смішно.